Selfie. А, я жду эту кнопку. Мавці надішвемо. Скажи, як ти відчуваєш? Подобається тобі їхати? Так. Да, тільки за дорогою слідкуй. За дорогою. А ти відео там? І відео, і фото. Трохи нас буде перехиляти. Ну все, Ілько. Курси водіїв ти пройшов. Ну, тут треба правильно проїхати, Ілько, трошечки в цей бік. Трошки правіше. То навіть вже не хвилюється. Ще правіше зробити. Ще б там яма. О, все вирівнює. Рівнює кермо, все нормально. Дивись. Ти бачиш, відчуваєш, що в нього є щось таке? Якийсь такий хист. Так. Ти гарно так пройшов цей поворот. От і зараз поворот. Поки що. Дивись, дивись, поки що. Оцей поворот гарно прийде. Ну, щоб там на зустріч не стоїть. Це вже не існує на зустріч. Давай, зараз. Чекай, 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 чекай. Пусти кермо. Це зам повертає, дивись. Зараз, зараз, зараз. Стоп, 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 а тут зупинимось. Так. От, все, тут зупиняємось. І я це і пересяду, щоб там нас не поштрафував. Давай, все, Ілько, порися, все ж це. Скажи мамі вітання перше за керма. Ось сюди дивись і говори мамі. Ант мамі на Кіпр перейшла. Передавай, ми мамі покажемо, як ти їздив. Мама, привіт, каже. Мама, привіт. Каже, я люблю кататись на машині. Я люблю кататись на машині. Уяви, що мама це так дивиться. Мама на випадок дуже боляче подушки. Та при чому тут?